Здрасте всім. Вітання. Катерина У Чупрун, мене Олександр Кіш. 31 січня. о, так, все. 2/3 зими пройдено. Якось. Значить, у мене є пропозиція, з чого ми почнемо. З рубрики Нам пишуть. Почнемо сьогодні. Оновився ж вчорашній етер на компі. Наталія Маленяк нам пише: несподівано в мене виникло питання, чому в заряді перестали показувати ранкові проповіді Братчука. Конкретно за ним не слідкую, можливо, він перестав викладати відео. ХЗ. Дивіться, відео він не перестав викладати. Ми показуємо Братчука, коли події стосуються там Одеси і Південного регіону, коли є що сказати. Але, пані Наталія, для вас спеціально сьогодні Сергій Братчук. Я не знаю, про що він говорив і про що сьогоднішня проповідь. Ну, ви просили, ми показуємо. Слава Україні! Знову ворог вночі турбував південні регіони нашої держави і не лише південні регіони дронами камікадзе. В нашій Одеській області збиття не було і не було влучань, але всі відповідні служби, всі відповідні підрозділи працювали. Дякую своїм побратимам за високий рівень професійності та бойове чергування. У Чорному морі зараз знаходиться 6 ворожих кораблів. Серед них один ракетоносій, можливий залп до 4 калібрів. Але б скільки не було тих калібрів, пам'ятайте, ракетна небезпека завжди є актуальною. Тому бережіть себе та своїх рідних. Державний секретар Сполучених Штатів Америки містер Ентоні Блінкен сказав, що зараз ми, українці, об'єднані як ніколи. Давайте не будемо обманювати самі себе, а саме самі собі доведемо, що ми дійсно об'єднані. Війна не закінчилася. У нас багато роботи. І найголовніше, нам треба перемогти. Іншого виходу в нас немає. Працюємо в цьому напрямку. Бажаю кожному з нас продуктивного дня. І задаватися питанням, що я сьогодні зробив для оборони та захисту рідної держави. Що я особисто зробив для того, щоб наші тимчасово окуповані землі були звільнені. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Ти знаєш, от в продовження того, про що говорить Сергій Братчук, я вчора зайшла на Фейсбук, а там Дмитро Крапивенко поширив текст про поетів українських на війні, а в мене немає часу його почитати, і мені прям так стало, знаєш, від цього прям гірко. Я така, стільки всього цікавого, стільки всяких цікавих подій насправді зараз відбувається, стільки тем для обговорення, стільки всього, а на це немає часу. І подумала, що, на жаль, стільки часу витрачається на оці всі розбори якоїсь політоти, замість того, щоб, говорити про якісь такі, про високе, Ну, робота у тебе така, що я можу сказати. Дмитро Карпивенко – це наш колега, він працював в Українському тижні, це просто так, щоб пояснити людям. Потім же ж він був випусковим редактором чи головним редактором програми з Мирославою Барчук на Першому національному, на Суспільному, яке Перше національне. Боже, На УТ-1. на УТ-1, ще б сказала, на Суспільному, потім пішов у військо. Да, зараз він в лавах Збройних сил України. В такі часи живемо, знаєш, що на все не вистачає тебе, і в мирний час не на все вистачало, а тепер так і все ускладнилося. Називемо це так. Так, чому ускладнилося? Там Братчук, значить, в цій проповіді говорив про ракетну небезпеку. До речі, от помітьте, ми, по-моєму, з тобою вже зауважували, що вони вже дуже довго не пускають калібри. Тобто
є балістика, там є шахеди, як вчора ввечері було в Харкові, а з калібрами ну, чомусь, не знаю чому і що б це означало, я не знаю. Останнім часом їх не використовують при ракетних атаках. Менше з тим, друзі, перейдемо до інформаційної складової наших етерів, бо він взагалі, в принципі, переважно інформаційний, крім наших філософствувань. Значить, вчора ввечері був обстріляний Харків. Шуня, я думаю, я просто зачитаю інфу, а ти можеш фончиком показувати відео від Міністерства внутрішніх справ. Це ліквідація наслідків. Ну, це не обстріл, власне, це атака шахедами була, да, якщо бути там точним. Говорять нам, що 3 людей постраждали внаслідок російського обстрілу міста. Ворог завдав удари по цивільним об'єктам шахедами у 2 районах Харкова. Постраждалі, значить, 85-річний, о боже, бідний дідусь, чоловік отримав осколкові поранення. Першочергову допомогу йому надали співробітники полку поліції особливого призначення. 44-річний чоловік зазнав контузії, і ще одного чоловіка гостра реакція на стрес. Ну і це теж проблема. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі, магазин, гаражі. Зайнялися пожежі. Ну, ви бачите роботу ДСНСників. Це ДСНС, да, відео. Ну, рятувальники ліквідовували їх, як ви розумієте, як ви побачили на кадрах. Да, це фотки, я так розумію, з якихось будинків, які поруч розташовані з місцем влучання шахедів. Ну і що? І там далі є Ігор Терехов. Ну, станом, ви розумієте, станом на вечір, коли він приїхав на місце влучання. Щас я роботу, да? Пане Ігоре, що на цю хвилину відомо про наслідки? Ну, хочу сказати, що були вибухи шахедів, і, на жаль, постраждало 2 багатоповерхових житлових будинка, вибито вікна, є 2 поранених легкої та середньої ступені важкості. Що стосується комунікації, то зараз перевіряємо всі комунікації стосовно газопостачання, водопостачання і теплопостачання. Теплопостачання мені тільки що сказали, що ми не будемо зупиняти, бо таких глобальних руйнацій по теплопостачанню немає. Інші мережі зараз обслідуємо. Крім цього, постраждала крамниця і теж потребує ремонту. Це ми кажемо про це місце влучання. Пошкоджені 2 багатоповерхівки. Так і є. 2 багатоповерхівки, які пошкоджені були шахедами. Чи є влучання в інших районах міста, які там наслідки? Так, дійсно, є ще в одному районі міста Харкова. Там приватний будинок, на жаль, зруйнований, і теж легкої ступені тяжкості є поранення. Щиро дякую. Ну, в принципі, такий вечір, вірніше, в Харкові. Не перший раз, звісно, шахеди наносять менше, ніж які-небудь там С-300, я вже мовчу про ці ракети, великі ракети пошкоджень, але вони їх наносять, як ви і бачили на відео, і ранять людей. Так. Ну і що? Повітряні сили повідомили сьогодні зранку, що станом на 6:00 в ніч на 31 січня противник атакував 20 ударними безпілотниками типу «Шахед» з напрямків Приморсько-Ахтарськ, Курськ, Чауда та 3 балістичними ракетами «Іскандер-М» з Криму та Воронезької області. Знищено було 14 безпілотників в межах Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської, Кіровоградської та Харківської областей. Власне, і вчора, ще одне таке відео підтвердження, їх насправді небагато
знімай, ну, бо головне збити цю якусь біду, яка летить на тебе, а не зняти це на відео. Але вчора командування Південь, оперативне командування Південь виклало відео збиття бригадою Херсонською зенітно-ракетною бригадою, збиття чого? Збиття Безпілотника Мерлін. Мерлін, Мерлін да. Це не це шахет. розвідник. Ну, да, тут Катя більше розбирається в усьому. Але відео красиве, можна подивитися. Ну, бачите, це так. важлива штука збивати розвідники, тому що це дрони, завдяки яким росіяни потім коригують подальші свої вже обстріли озброєнням, ну, там, ракетним, не знаю, артилерійським, РСЗВ, те, що вони використовують, особливо на Херсонщині. Так, Кіт, я бачу, ти сильно хочеш в кадр влізти, да? Ти всім хочеш показати свою морду чорно-білу, що ти кіт, ти тут на місці, треся об ноутбук, да? Да, кіт? А ну кажи. Скажи щось. Не, він не Так ось. говорить, але Ти дає в зрозуміти. Так, я в так. навушниках. Все, іди. М. Все, молодець. Показав свою Кокос морду. гарний і красивий, тому поставте, будь ласка, вподобайку під етером, підпишіться на канал, хто не підписаний, підпишіть всіх своїх родичів, знайомих, троюрідного племянника, не знаю, небожа, перепрошую, бо зараз прийдуть грамар нації і почнуть розказувати, що я неправильно говорю. Не знаю, з Бердичева, Житомира, звідки хочете. От, а також Ще так Кокос перевіряє, скільки там зібрали на гільзу Залужного. От так прискіпливо дивився тільки Так, що. зараз ми до цього дойдемо. А чого у нас знову цифра зникла? Скільки нас? Ну, ладно, нас там щодня збільшується кількість підписників, але кожен з вас зможе долучитися до збільшення кількості. Ну і головне, будьте активними під час етеру, поза етером, пишіть коментарі, 7 слів, ви це все знаєте. Ми працюємо для вас. На наш журналістський проєкт назбирали 108 600 гривень. Ми вам вдячні, тому що це важливо. От. Але ще більш важливо закрити оцей збір, який йде важко, але я не сумніваюся, що завдяки вам, ми це зробимо. Оту Кокосу. Да, вуглику, яка пішла десь гуляти цей. Так, щось ти мене збила. Да, ну, мета зібрати 500 тисяч. Збір на Збройні Сили України. Зібрали 257 тисяч 45 гривень, тому треба терміново треба комусь зробити донейт 55 гривень. Родзинкою цього збору є гільза від 122 мм чогось. Яка Артилерійського боєприпасу. Да, ну от Катерина більше розбирається в тих штуках. Яка підписана головнокомандуючим Валерієм Залужним. Вона буде розіграна серед тих, хто донейтить по 500 і 100 гривень. Пам'ятайте, що якщо ви донейтите 500, а до речі, перед початком етеру, і що етер не почався, вже був донейт в 500 гривень, і я не встиг прочитати хто, але я вас відзначаю, мушу сказати, що ви молодець, от, хто б це не був, жінка чи чоловік. От, ви круті. Бачите, етер ще не розпочався, а ви вже задонейтили. Тому, коротше, між вами буде розіграна ця гільза рандомайзером. Просто пам'ятайте, що ті, хто донейтить по 500,
у них в 5 разів більше шансів, чим у тих, хто донейтить по 100. Ну, можна задонейтити 5 разів по 100 або 10 разів по 100, тоді буде в 10 разів більше шансів. Коротше, це арифметика 3 класу, я думаю, що розберетеся. От. Головне, якби виконати нашу місію, от як і казав Сергій Братчук, ти або в ЗСУ, або допомагаєш ЗСУ. Якби все. Фух, цю довгу рекламну промову я закінчив, я сам втомився. Значить, поїхали далі. Далі у нас оця рубрика «Білгород в огнях», яка сьогодні переїздить у Владимирську область. Владимир. Там була якась пожежа. Можна фончиком показувати, що там взагалі нічого інтересного, просто це коротке відео з якоїсь пожежі, які трапляються у них щодня фактично. Ми не все показуємо, але по факту там щодня десь щось горить, складські приміщення, заводи поліетиленових труб, що-небудь іще. І далі у нас є цікава якраз Дивись, статистика. я знайшла прикольну штуку вчора. Я не чула раніше про громадську організацію Прометей, але я не чула про громадську організацію. Я розумію, ти намагаєшся згенерувати великий палець. Вийшло. Слава Богу. Я показую вподобайку тій людині, яка задонатила 55 гривень. Все, вибач. Все, я ж просто не бачу, я дивлюся на інфографіку. Значить, я не чула до цього про громадську організацію Прометея. Це така моніторингова організація, яка збирає інформацію про різні події і в Росії. І тут, значить, в них такий російська криза, моніторинг з 22 по 28 січня, тобто це за тиждень. І тут прикольно зібрані різні події. Значить, наприклад, там 22 січня, Владивосток, вітер зриває дахи з парканами, Перм. 22 січня. Підвали 2 будинків затопило окропом. 23 січня. Владивосток. Горить електропідстанція. Новосибірськ. Без електрики понад 50 будинків. Якутськ. Республіка Саха. Протест після вбивства місцевого жителя. Ну і тут всі прекрасні події, які сталися на Росії з 22 по 28 січня, значить, і фіналочка яскрава, Гіркіна засудили до 4 років колонії. В Москві горить театр сатири, наприклад, 28 січня. Далі. Через комунальну аварію зазнає втрат дитяча лікарня Новосибірськ, Бійськ, Алтайський край, місто без води через пошкодження трубопроводу. Значить, ну і тут все, що ми любимо. Коротше, корисний ресурс. Корисний ресурс рекомендую. Прометей називається. Я вчора побачила, бо інформнапалм запостив, тобто пруф інформнапалмом відбувся для мене. Тому, хороше. Прикольно. Тим більше, якщо трошечки не просто там рахувати оці всі події, хоча, як ми вже говорили, вони ж просто звикли жити в... Я не знаю, як так сказати, щоб не матюкнутися. В лаптях вони звикли жити, назвемо це так. Тому, якщо копнуть, я розумію, що вони до цього звик ще. Так, куди воно у мене ділося? Секундочку. Я хотів відрефлексувати на цю тему. Ага, ось. Так, чух. От дивіться, Владивосток, от мене дуже цікавить, власне, оця географія. Ви ж, до речі, пишете, да, звідки ви нас дивитеся, тому що я потім все читаю. Жанна, ви прямо умнічка, 100 гривень, ви берете участь в розіграші гільзи. Владивосток, от здавалось би, його ж ніхто не обстрілює, ніхто не стріляє по електропідстанціям. Але
електропідстанція горить, а 475 багатоповерхівок Диверсанти. Це диверсанти. залишились без... Хахли! Сахалін. Це мем, якщо ви знаєте, просто я. Ну, так, да, цей, хто там, Бабак. Ні, це не бабак. Це з'явилося після того, як після того, як Білгородське ППО попрацювало так, що там півміста горіло. Значить, там якась жінка написала повідомлення, що типу, розірваний якась машина розірвана, вийшов дядько, який, мабуть, все життя на неї купив, і так протяжно кричав «Хахли!» І там тепер протяжно кричав «Хахли!» Директор заводу в Клінцах. Да, директор заводу в Клінцах протяжно кричав. Ну, багато хто протяжно кричав. Я зрозумів, це перше джерело, з якого потім пішли робити меми в інтернеті в кількості тисячі. Хахли! Сахалін. Дефіцит продуктів. Зупинка транспорту. Я взагалі здивований, що на Сахаліні є транспорт. Я просто про що? От якщо Сахалін і Владивосток віддати не в рукожопі руки, то там все буде нормально. Хай Сахалін стане знову японським, і я думаю, там буквально за 5 років будуть фантастичні зміни і ніколи не буде дефіцита продуктів. Що значить дефіцит продуктів у 2023 році? Це що, Африка? Дітям Африки треба передавати, от казали у мене в радянській школі. Ну, да. Насправді прикольний ресурс, я теж А взагалі, місто Новотроїцьк, Оренбурзька область, вибухає будівля каналізаційно-насосної станції. Вона від гамна чи що? Що вона вибухнула? Там, напевно, Хахли! Там, напевно, неприятно пахне. Ай. Фу. Так, повеселіло. Молодець. Що, давай тоді, поки ви ставите вподобайки, поповнюєте фонд на ЗСУ, вдячні кожному, давайте послухаємо вечірнє звернення до українського народу Володимира Зеленського. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Коротко про цей день. Щойно говорив із президентом Фінляндії. Дуже тепла розмова. Подякував йому за підтримку України, наших людей, нашої оборони. Відзначив, як багато Фінляндія зробила для власної безпеки, історичні речі і для безпеки усієї Європи. Маємо змістовну двосторонню співпрацю, найбільшу, ніж будь-коли, від здобуття Україною незалежності. Відзначити і те, як важливо, щоб наші держави та усі наші партнери залишались надалі принциповими у відносинах в європейських і євроатлантичних структурах щодо нашого регіону, східного флангу Європи. Зустрівся із Андерсом Фогом Расмусеном. Ми разом працюємо над новою архітектурою безпеки, яка потрібна Україні, усій Європі, усій Євроатлантиці. Пан Расмусен зі своїм досвідом генсека НАТО допоміг Україні із системою безпекових гарантій. Її філософію та можливі рамки почали розробляти саме в очолюваній Расмусеном та Андрієм Єрмаком експертній групі. Зараз ми маємо вже спільноту із 32 держав, які приєднались до декларації Групи 7 щодо безпекових гарантій, а також і першу двосторонню угоду з Британією. Будуть також нові угоди. Ми зараз фіналізуємо текст кількох документів. Дуже важлива робота. І зараз пан Расмусен представив плани щодо створення нової міжнародної робочої групи, яка займатиметься питанням євроатлантичної інтеграції України, наближення повноправного вступу нашої держави в НАТО. Це незмінний пріоритет. Поступово його реалізуємо. Сьогодні ж провів нараду із Мінстратегпромом. Олександр Камишин доповів щодо результатів роботи по виробництву дронів та боєприпасів. Ми нарощуємо виробництво. Дуже важливо. Додаємо нові позиції. Триває освоєння нових зразків зброї.
Вітчизняне виробництво дронів, снарядів, техніки. Це виробництво буквально нашої свободи українців і України. Бо в таких умовах, в умовах повномасштабної війни, саме сила є основою свободи. І я вдячний усім працівникам, усім працівницям нашого оборонно-промислового комплексу, які це забезпечують українську силу своєю роботою заради оборони. Я дякую усім вам. І, до речі, окремо сьогодні міністр доповів щодо виробництва далекобійних дронів. Це одне з ключових завдань для ОПК. Ще одне – наші міста, наші громади, які зазнають ударів Росії. Харківщина, Донеччина, Херсонщина, Запорізька область, Нікополь, Марганець. Дуже складна ситуація в багатьох прикордонних громадах. Але щоразу не забуваємо, в кожній громаді, в кожному місті працюють рятувальники ДСНС України, поліцейські, наші лікарі, волонтери. Усюди є ті, хто рятує життя. І я дякую кожному і кожній, хто працює саме так, заради життя. Сьогодні я хочу особливо відзначити працівників ДСНС у Херсонській області, сержанти Іван Бочаров та Микола Любченко, головний майстер-сержант Роман Попурій, а також поліцейський лейтенант Єгор Іванов та старший лейтенант Олександр Бутенко. ДСНС в Харківській області, сержант Дмитро Голосняк, головний майстер-сержант Олександр Антонів і полковник Олексій Сергієнко, а також поліцейські, капітан Анастасія Жижина та майор Артем Романько. Донеччина відмічує екіпаж ДСНС «Фенікс», майори служби цивільного захисту Едуард Аненков, Віталій Саламаха та Дмитро Дураков. А також екіпаж поліції «Білі Янголи», старший лейтенант Дмитро Соловій та Геннадій Юдін. Я дякую усім вам та вашим колегам за самовідданість та за порятунок життів. Слава усім, хто б'ється заради України і українців, хто працює, допомагаючи битись, хто працює, рятуючи людей і Україну. Слава Україні! Героям слава! Так, тут дуже багато возмущення, вообще, що її взяли на руки, а вона, звісно, вона просто хоче їсти і ходить і оре по квартирі. Запрошена зірка. Понятно. Ну, взагалі, вуглик троглодит, звісно. Хто не знає, люди, це маленький троглодит. Скажи, сама зірка, дайте їсти. Ну от, я ж кажу троглодит. Це правда. Ну, по-перше, ви зауважили, що президент відзначив екіпаж «Білі Янголи». Навіть цих людей ви могли бачити в сюжетах, які ми постійно показуємо. Це люди, які наражають своє життя на небезпеку, але, ну, давайте так, намагаються врятувати людей. Тому що всякі різні там історії бувають. В суботу, до речі, хто не дивився суботній заряд, Таня включала волонтера якраз, який був в Авдіївці, і каже, що навіть бувають історії, ну от просто розумієте, рівень ненормальності, назвемо це так, того, що відбувається, що білі янголи вивозять людей, там, мати з дітьми. А через 2 дні вона тупо повертається в Авдіївку. Ну, це історії життя. Ну, це зрозуміти неможливо, але це так є. От. Тому, і всіх решта, звісно, це люди, які... А як вона туди приїжджає? Ну, слухай, по дорозі. Я не знаю. Ну, це ж не там маршрутка не їздить. Ну, там же ж досі Автобус не виловлюють їздить. ще пару дітей, які залишились в Авдіївці. Ні, ну то, що залишились в Авдіївці, їх там шукають, це одне питання. А як туди жінка може повернути? Тобто це військові її підвозить навряд чи будуть. Ну, навряд чи будуть. Ну, не знаю. Ти зараз ставиш питання, на які у мене відповіді нема, але по факту... Ні, я розумію. Просто, насправді Такий цікаво. таку річ і хорошу. Так.
Що ви там накидаєте? А чого ви не я казав, що ну, поки ми будемо дивитися Зеленського, треба поповнювати цей збір на ЗСУ, а ви щось не поповнюєте. Поповніть, будь ласка. Так, дивись, як я вирішив по ходу етеру. Значить, я думаю, ми про це згадували. Там один з якихось румунських політиків, лідер якоїсь партії, заявив, що готовий анексувати деякі території України в обмін на вихід із НАТО. Ну, коротше, неважливо, ну, там, бредятину понес. Зрозуміло, що ЗМІ це Що готове анексувати територію України? Деякі території, ну, історія як з Закарпаттям і Угорщиною. Якщо за вихід з НАТО? Да, ну, А чий вихід України? Ну, Україна ще не зайшла. Румунія вийде з НАТО і анексує українські території, чи що? Так вони Абрамси купують, які вийдуть з НАТО. так, ну, ти хочеш знайти логіку в цьому повідомленні? Я навіть не Ну, воно намагався. бредове, ну ладно. Ну, ні, ні, це я Так. не чого, це просто, да, очередной міський сумасшедший. Я вважаю необхідним потепління у відносинах між Румунією та Росією. Я визнаю необхідність хорошої співпраці між Румунією та Росією. Я готовий це підтримати, але тільки після того, як Росія доведе, що вона всього цього хоче. Ну, давайте так. Ну, Ви, припинивши війну в Україні, повернувшись до кордонів 91-го року, включно з Кримом. Тоді, ну, пожалуйста. Може, ти Ну, якщо... підеш в румунські політики, Кать? Ні, не піду. Я мову не знаю. Мову не знаєш, да. Там, до речі, про мову була оця цікава річ, коли якась чи міністерка, чи прем'єрка. Ні, це була щось прокурорка антикорупційна Молдови, чи Молдавії. Яка журналістка, Катя, яка що стала сталося? Перший національний Молдавія, я кудись поїхала, перемістилася в часі, чи що, Молдови. Да, і журналістка ставила російською мовою питання, а вона сказала, ні, ну, кажіть румунською. А вона I каже, don't я не можу це, understand. я не можу це сказати румунською. Ну, вона їй каже, ну тоді інше запитання. Так. Так от, ну, якийсь Клаудіо Тірзіу, напевно, треба його назвати, да, от, лідер партії АУР, щоб це не означало, він оце от ляпнув язиком. Воно ж потім понеслося, пішла реакція. Я що відреагував? Ми взагалі, ну, зрозуміло, що ми більше говоримо про непросту ситуацію на фронті. Фронт у нас був на півночі, зараз є на сході, на півдні. Цьому регіону ми мало приділяємо увагу, але нас дивляться з Чернівців, наприклад. Тому я сьогодні вирішив так. Знайшов на колеги, що там знайшли румунського блогера популярного, який записав от наступне відео у відповідь на оці бредові заяви Клаудіо Тірзіу. От. De când am început să fac TikTok, am observat că o mică parte din urmăritorii mei sunt ucrainieni. Așa că de asta video ăsta este un pic diferit. Am decis să vorbesc ucraineană și să traduc în română pe ecran. Відколи почалася ця війна, я хотів зробити щось, щоб допомогти Україні, як і багато людей з всього світу. Я народився в Румунії. І хоч ми сусіди, я жодного разу не був в Україні. До 22-го року. Ми ніколи не були найкращими друзями. Але навіть далекі друзі мають допомагати один одному, коли стається біда. Румунія на боці України. Але, на жаль, голоси тих, хто проти, дуже гучні. Тому може здатися, що моя країна не підтримує Україну так само, як раніше. Я ніколи не стверджував, що Україна чи Румунія – це ідеальні країни, особливо в політичному плані. Та це неприйнятно, коли незалежна країна зазнає вторгнення, коли руйнується міста і гине так багато людей.
І Румунія, і Україна мають свої проблеми. Але це не означає, що когось із нас може засудити до смерті окупант. Я переїхав до Києва, щоб бути волонтером і допомагати Україні, чим можу. Я знімаю відео для румунів у TikTok. Я знімаю все на телефон, щоб показати людям, яким насправді є життя в Україні, яким вони могли б його побачити, якби були тут. Але я знаю, що невелика частина моїх підписників – українці. І я продовжу робити контент румунською мовою. Але я дякую вам, мої українські підписники. Я на вашому боці. Я з вами. Як і багато румунів. Іноді ті, хто підтримують, занадто тихі, а хейтери занадто голосні. Але хай це вас не надурить. Я тут, в Україні. І мій меседж в тому, що я не лише на боці України, а й на боці правди, на боці реальності, яку я бачу на власні очі. Правда завжди, так чи інакше, переможе. Тому я терпляче чекаю на той час, коли Україна виграє цю війну. Слава Україні! Ну, бачиш, насправді дуже важливу штуку він сказав про те, що там він до 2022 року не був в Україні, і багато українців не були в Румунії, хоча це країна зовсім поруч, і логічно було б, особливо враховуючи географічне положення. Ну і зараз це показує війна, що логічно було б більш... Ну, ми нічого не знаємо про румунську політику, про румунську культуру, ми нічого не знаємо про те, як розвивається ця країна, хоча це там країна, член Європейського Союзу, ну і член НАТО, і ми нічого про це не знаємо. І це, ну, тому що наші голови були, не наші голови, а голови української політики, яка диктує, відповідно, порядок денний всюди, вона була повернута на схід, а не на захід. І, власне, ну і те саме можна сказати і про Словаччину, і про Угорщину, і про Польщу. Я кажу про культуру, про те, чим живуть ці країни. Ну, тобто ми знаємо Орбан, Дуда, там, Фіцо зараз, да, в Словаччині. Тобто це не, ну, але це не означає, що ми знаємо ці країни. От ми взагалі нічого про них не знаємо. Там, я не знаю, якого книжку польського автора ви читали сучасного. Або, ну, фільм цей на Нетфліксі, правда, польський, який вийшов, він там нормально інтегрувався в український простір, і багато хто подивився. Ну, а Словаччина, а чим культурне середовище угорське, наприклад? Ну, власне, тим більше, ну, там на Орбані світ не зійшовся, там купа інших людей є. Так, але повертаючись до промови цього хлопця, він каже, що ми там не були там прямо аж такими друзями, і насправді багато спільного. Там, от ви ж любите говорити це до глядачів там про корупцію. Там в Румунії там теж така історія, що мама не горюй. Ну, якщо поцікавитися, просто мало хто це цікавиться, і я і то побіжно тільки знаю ситуацію, тому що там почитав, потім занурився. Прикольно, у нас тут такі скандали, а у них теж виявляється, є таке явище. Я відреагую просто мені теж це сподобалося. Так, чекайте, де? Ольга Іванко пише, ось ці подобається, ось ці колі-булі. Мені це теж нагадало певні діалекти в українській мові, коли оці м'які літери, вони якось так природньо у нього получилося. Прикольно, насправді. Так, закриваємо тему. До речі, українською він досить непогано, як для людини, яка... Ні, ну там видно, що він читає. Ну, але, слухай, навіть враховуючи, що він читає, все одно. Ну, так, якби
мене попросили прочитати румунською, я б навряд чи зміг. Отож. От. Отож. Казала мені мама, вчи, Саша, мови, а Саша що так, коротше, вчив щось друге. Так, значить, опитування в Чернівцях на всю цю тему, раз уже зачепилися, знову таки пояснюю, що не часто ми говоримо про Буковину, але ну, тут є привід. Була заява від румунських ультраправих політиків, які заявляли, що в разі втрати Україною державності, то вони будуть претендувати на територію Буковини. Як ви загалом до цього ставитесь? Ну, ми думаємо, що Україна переможе і не втратить свій суверенітет. І ми залишимося частиною України. Так, ні, ми різко негативно відносимося до цього. Погано ставлюсь. Я проти всякого сепаратизму. Мені здається, що це все Росія проплачує ці всі новини. Це де звідти. От. Так, я знаю, що в мене знайомі є в Румунії, там вони ніяк цієї думки не поділяють. Я думаю, що думати про те, як ділити іншу державу, це некоректно з його сторони. То є популізм, швидше за все. Взагалі-то не румунська влада заявила, а все ж таки маргінали, яким все одно, що я, щоб щось розпространявся на тему приєднання якихось територій. Воно фактично ніякої сили не має. Негативно не стався, не розумію навіть наші за це балакати, ми ніяку державність не маємо втратити. Напевно, вони на цю територію завжди претендували. Після Першої світової війни вони тут були в Чернівцях, і у них залишились, напевно, якісь бажання тут бути, напевно. Але суто політично наразі, я думаю, що це не буде. Удачі. Може ще комусь щось віддати. Погані. Ну, в смислі, ні. Можливо, в них теж якісь вибори, їм треба додаткові бали серед населення якісь. Я просто не настільки в темі румунської, да, політичної ситуації. Мабуть, Україна прямо на даний момент трохи заслабка для всіх сусідів, і всіх хочуть щось відірвати. Я думаю, що це не збудеться. Українці такі люди, що можуть боротися і будуть боротися до кінця. Погані заяви. Погані заяви. Я хочу жити в Україні, в своїй Мадярщина наймає свою Мадярщину. Я львів'янка, я дуже люблю поляків, їздила туди, народила дитину. В мене чоловік сирієць, в мене все таке, знаєте. Ну, я хочу жити в гарній країні, звісно, в Україні. Звісно, в Україні. Наша держава є незалежною, і це наша держава має вирішувати, що і як у ній твориться. А інші країни, вони можуть про це думати, але вони не мають права це робити. Орбан хоче повернути Закарпаття до Угорщини, тому що колись давно воно належало до Австро-Угорської імперії. Але це ж було давно. Якщо це так робити, то це буде скільки світових війн буде? Це буде мільйон світових війн, якщо колишні території кожен буде повертати. Всі мають зберігати, ну як правові кордони і суверенітет інших держав. Тому такі заяви неприпустимі, мені здається. Я вважаю, що Закарпаття – це Україна. Розумієте? Ці претензії, вони недоречні і вони вносять певний смуток. І я так розумію, що ці речі робляться, я думаю, з певними такими підводними впливами на суспільство. Закарпаття – Україна, воно має бути постійно українським. Збурювати то місцеве населення, воно негарно. Для чого? Ну, ми знаємо Орбана, знаємо його політику, що він промосковський політик. От. І він їх підтримує. Вірніше, він чекає від них підтримки і тому таке робить. Хоча в душі кажуть, що він не такий. Ну, але хто знає, політика – то брудна справа. Політика – це дурна справа. Ну, типу, що він назовні виносить друге, ніж у нього. Я не знаю, хто розбирався. А я ж кажу, а цікаво, що конкретно в душі Орбана. Я тут, Ну, це треба поговорити з його психологом, якщо він до нього ходить. А це таємниця. Так не можна.
Ну, от і все. Коло замкнулося. Ну, але ви бачите, більшість людей і в тому регіоні, в принципі, цілком притомні. Там, мені подобається, як дехто одразу говорить, так він, каже, це робить, ну, там, оцей румунський політик на московські гроші, а дехто так, там є підводні течії, тра-та-та-та-та-та-та. Зрозуміло, що всі ультраправі, ну, мені, принаймні, зрозуміло, це моя суб'єктивна думка, що всі ультраправі в Європі якраз і підживлюються московськими грошима в той чи в інший спосіб. От, і намагаються розгойдати ситуацію. Добре, з іншого боку, що ну, майже всі опитувані адекватно розуміють ситуацію, яка склалася. І я думаю, що тут ще можна сказати? Та все, напевно. Я думаю, що ви всі теж розумні і самі все розумієте. Тому цей блок закрили. Несподівано, який виник сьогодні. Ну, а чому б ні? Нам нічого не заважає. Так, є цікава інформація стосовно вже уражених російських цілей. Вчора Стратком Збройних сил України повідомив, що вчора вранці, 30 січня, було силами оборони успішно уражено радіолокаційну станцію російської системи протиповітряної оборони поблизу селища Роздольне в тимчасово окупованому Криму. Роздольне – це північний схід півострова. Я там навіть колись була в дитинстві. І там, відповідно, не вперше вже відбуваються ураження цілей. А як ми знаємо, коли Сили оборони, Збройні сили України нищать якісь системи протиповітряної оборони, то можуть бути якісь яскраві події в самому Криму. Ну, почекаємо. Подивимось там, це правда. А зараз у нас репортаж Радіо Свобода з Донецької області. У Донецькій області зима, на вулиці мороз та сніг. І саме така погода дозволяє нам підібратися ближче до лінії фронту. Ми зараз їдемо по цій дорозі, тому що йде сніг. Якби погода була ясною, світило сонце, то їхати тут було б дуже небезпечно, бо літають російські дрони камікадзе. Ось результат. Спалена бойова розвідувально-дозорна машина. Так, задню частину. Машина згоріла повністю вщент, але люди залишилися живі. Окупанти, вони ж працюють так само тими самими дронами FPV, там скиди. Дорогою далі бачимо вантажівку з колодами для бліндажів. Її також уразив дрон камікадзе. Від гріха подалі розвертаємося. Їдемо у зворотній бік. Військовий Олександр із південної частини України згадує, що вперше їхав цією дорогою у 2012 році у Донецьк на чемпіонат Європи з футболу. У 2012 році цією дорогою на Євро їздив. Була хороша дорога, а зараз уже все. Ну, така трошки ностальгія появилася. Зараз, каже, треба думати про війну, показує її наслідки. Нині не лише дорогу не впізнати, а й населені пункти, що розташовані поряд. Екіпаж бойової розвідувально-дозорної машини висувається до лінії фронту. Тією ж дорогою, якою ми щойно їздили. Юрій пояснює ситуацію. Лізуть, буває лізуть. Але кожен раз удачно відбиваємо їхні вилазки. Трошки важкувато, трошки як війна. У броні наче безпечніше, але пригадується спалена БРДМ у лісопосадці, яку ми бачили перед цим. Едуард постійно дивиться у приціл крупнокаліберного кулемета. Машина раптово зупиняється, стрілок дає чергу. Каже, до російських позицій далеко, але ці постріли у їхній бік, так би мовити, профілактичні, щоб тримати супротивника в тонусі і перевірити надійність зброї. Відпрацьовували по заданим цілям.
Кулемет не повинен дати збій, якщо до супротивника зовсім близько, можуть спалити, а працювати впритул доводиться часто. Все залежить від ситуації. Все залежить, як ворог наступає. На цьому напрямку, кажуть бійці, ситуація стабілізувалася, однак все може змінитися в будь-який момент. Виїжджаємо на підтримку піхоті, штурми. При будь-якій потребі, то є повна бойова, і ми на виїзд зразу. Маємо бути мобільні. Тобто, чим швидше доїдеш, тим краще. Великих атак з боку російських військ останнім часом не було, однак є дрібні. Артилерія стріляє постійно, а вони на штурмі зараз прекратили йти, тому що Погодні умови. Вони взагалі-то завжди хочуть просунутися. Ми даємо Відсіч. До того, як перейти до бронегрупи, Михайло воював у піхоті. Каже, якраз тоді російські війська вели активний наступ. Доходило до того, що перестрілки з російськими солдатами доводилося вести у десятках метрів один від одного. з товаришем ми там виходили 10 місяців разом, то ми з ним попрощалися, що якщо вдруг, то там позвониш до моєї жінки, а він позвонить до моєї чи так. Слава Богу, витримали. Каже, вистояли, а російські війська на цьому напрямку темп зменшили. Олександр переконує, фронт тримається на людях. Піхота дуже сильна в нас. Люди знають свою роботу, люди знають, чого вони сюди прийшли. За інформацією українського генштабу, тут російські війська атакують щонайменше по 10 разів на добу. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода. От така от реальність. Угу. Так, що ти нам, Шуня, натякаєш? На карту повітряних тривог, що зараз є в певних регіонах оголошена небезпека, загроза застосування балістичного озброєння в областях, де оголошена повітряна тривога, а це Київська, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Миколаївська, Запорізька та Херсонська області станом на зараз. Угу. Так що вважайте, мені подобається, що Київська область, да, а Київ ні. Це вічна історія. Я думаю, що скоро і Київ буде під загрозою. Про дрони. Про дрони, секунду. Там говорилося просто в сюжеті про дрони. Так, це ж треба додати картинку, щоб Шуня її скачав і показав. Отак от. Інфографіка від UA-VAR Infographics щодо використання дронів. Я не знаю, як вони це рахували, якщо чесно. Але цікаво. Період вересень 23-го року, січень 24-го, говорять, що поки що є перевага Збройних сил України у використанні дронів в кількості по транспортних засобах, по піхоті. Очевидно, це ж з відкритих джерел якось рахували. Там же ж мільйон цих відео, які ми вже давно перестали показувати. В силу того, що це не цікаво, ви самі їх можете знайти в Телеграмі. Але ви бачите, цікава штука по оборонних укріпленнях. Тут повна перевага росіян в 10 разів. Більше вони використовують дронів по оборонних укріпленнях. Така от штука. Цікаво, бо я маю такий інсайт, який це підтверджує, тому що наші військові використовують FPV-дрони здебільшого для ударів саме по техніці. Не по особовому складу, а саме по техніці. А вони, вочевидь, мають іншу стратегію використання і б'ють по укріпленнях і бліндажах і живій силі. Просто це збігається, просто обговорювали там певну аналітику стосовно FPV-дронів. І українські сили зосереджені на знищенні техніки в тилу бажано ще й. Ага. Тобто логістика, да?
щоб порушувалося. Так, пані Людмила, ми вам вдячні. Не те, що логістика навіть, а ці от броньовані. Так, це зараз дуже грубо, я не знаю, як це правильно сказати, типа броньований кулак оцей, да, бронетехніку, з якою можна прорив зробити, її знищують. Або, яка може вести вогневе ураження. Звісно, що артилерія трохи далі, тому використовують іще і FPV з ретранслятором, який, відповідно, може далі летіти. І це ще там специфічний донбаський ландшафт, там, де схили, ями, а всякі засоби ті, що передають, вони погано на такі зміни рельєфу реагують. Тому от. Ну і, власне, про Донбас є сюжет про від білих янголів, про яких сьогодні згадував президент, їхній візит в Торськ. Торського, здається, так? Так, Торське. Торське? Так. Нещодавно були прильоти по населеному пункту Торське. Внаслідок ворожих обстрілів були зруйновані будинки цивільного населення. Обстріли привезли гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, а також привезли хліб. В даному населеному пункті перебуває понад 150 осіб місцевого населення. Ми постійно про них піклуємось, доставляємо гуманітарну допомогу, набори гігієни, також за потребою, якщо люди звертаються до нас, доставляємо ліки. Ні, в даному населеному пункті магазини не працюють, оскільки немає ні світла, ні інших засобів комунікації. Ой, друзі і подруги, давайте допомагати Збройним силам України. Будь ласка, є збір, який ви бачите біля Катрусі. Гільза Залужного розігрується між тими, хто донейтить 100 та 500 гривень. Ну, в смислі, гільза не гільза підписана Залужним, 122-мм артснаряд. Тому всю свою енергію направляйте от сюдою. Ну, або на інші фонди, там, великі, Повернись живим, не знаю, фонд Притули, їх Стерненко, Мадяр, кому хочете. Вибирайте тільки тим, кому ви довіряєте, це важливо. Зараз ми підходимо до 9-ї години. Це загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про всіх, хто загинув на цій війні. Так, далі я думаю, що ми підемо на Харківщину.
хороший сюжет місцевого суспільного про родину Олега Михайлова. Якщо я правильно поставив наголос, можу помилятися. У нього померла дружина за 4 місяці до повномасштабного вторгнення, власне, і вторгнення на Харківщину. От, і як він жив в окупації з 4 дітьми. Там є кроль. Побачила. А ну, гладь. Клас? Да. Опа. Ну, давайте познайомлю вас з тим, як ми живемо. Ось, будь ласка, це кімната наша. Це ось мій син Давид, найменший, моя донька Каріна. Там займається старша донька Вероніка. В неї зараз урок біології. Старші діти – це дружини-племінники. Її сестра – це їхня мама, Вероніка і Олега. І вона померла. Коли їх забрали в інтернат, дуже шкода було їх. Дуже складнувато було, різні характери, різне виховання, тобто не таке виховання, наприклад, як ми там розуміли, що так повинно чи так повинно бути. Ні, звичайно. Тобто отак от, нічого. Які в мене залишились. Ці фото я зробив до війни, в кінці 21-го року, після смерті дружини Анастасії. Так, в пам'ять. Я їх майже 2 роки не міг повісити, тому що в мене не вистачало, напевно, ще сил на це все дивитися. Але все ж таки діти пам'ятають маму, діти знають маму. І Давид, якому всього було 1,5 року, він пам'ятає маму. Іди сюди, іди до мене, іди до мене, не плакай. От моє сонечко маленьке. Перша інформація про те, що розпочалась війна, ми побачили це своїми очима, коли було таке зарево в стороні Харкова, Чугуєва, все було червоне. Звичайно ж, дізналися відразу по телебаченню, що розпочалася повномасштабна війна. І вже 24 лютого, десь приблизно о 4 годині, заїхали перші російські танки. Перші дні такі дуже тяжкі були, дуже тяжкі. Це все, знаєте, як воно, не знали, що робити, чи кудись тікати, чи не тікати, не розуміли нічого. 12 березня, коли заїхали, то ми побачили, що заїхали вже все дійсно, окупанти. Найтяжче, напевно, було це то, що не знайдеш нічого взагалі, те, що треба дитині. Окупація, коли розпочалася взагалі, то у нас багато людей втратили свої можливість їхати до Харкова, вивозити своє молоко, тобто у нас без питань тут віддавали люди, тому що вони або його могли десь просто виливати, розумієте. Мені без питань там віддавали це молоко, тобто варили. В основному кашу, звичайно, варив малому, суміш він не їв. Мені певний час допомагала теща з малим до року. Після року, відповідно, на моїх плечах 4 дітей. Сам до кінця окупації, вже після деокупації. Нічого, справились. Давайте тепер покажу вам нашу кухню, в якій є найголовніше, що нам допомогло під час окупації. Це наша піч, яка давала тепло, на якій ми готували. І, звичайно, господарство, яке ми з моєю дружиною завели ще до початку війни. Велике господарство, там воно знаходиться за віконцем. Дуже багато чого було. Звичайно, те, що було запаси дров там
вони ще до війни були закуплені. Ну, от іменно таким чином от ми рятувалися в ті складні часи, холоди і так далі. Ось дивіться, можу показати. Борщик. Зараз. Отакий у мене борщик. Без м'яса, але він вкусний, смачний. Покажу вам дещо, саме цікаве, саме дорогоцінне. Ось, будь ласочка, це така вишиваночка, в якій ходила моя донька на 1 вересня під час окупації. Нам позичили її наші знайомі, які до того вже також ще до війни дітки старші були відповідно. Ну а ми не могли в окупації нічого взагалі українського не купити, не придбати і взагалі говорити про це не могли. Тому наше 1 вересня було, звичайно ж, це дійсно точно, як сказати, як якесь підпілля там чи як якась партизанська акція. Ей, які гарні дівчатка, Михайлова Каріна Олегівна. Взагалі я навіть не міг уявити, що моя дитина 1 вересня буде йти так в школу. Ніколи в житті не думав. Я думав, що моїй доньки буде найкраще 1 вересня, що вона буде з дзвіночками, все так далі і так далі. Ну, завершилось воно, нам ще навіть орки сказали з праздником, коли приїжджали. Давайте побажаємо їм, щоб у них було щасливе дитинство, щоб вони були щасливими і добрими, і щоб жили під мирним небом. Це шеврони, які Каріні вручали різні військові, коли заїжджали до нас, коли деокупація була, і вона співала їм калину. Коли вона співала калину, ну, ви знаєте, хлопці деякі плакали. Плакали, тому що вони говорили, що і через таких, як ти, ми і захищаємо. Я працюю вже 17 років в школі, вчителем історії. Отак ми включаємо. Ось отак наушнички і працюємо. Першим класом, який був прийнятий в наш Кіш Артемівський казацький, якраз був мій клас 2007 року, в вересні місяці. Ну, ось фото. Оце якраз я з моїми дітками на цьому фото. Тут ви бачите, що вони всі, ви бачите, в козацькій формі. Там, да, у нас це Артемівська козацька слава, хай збагатить мою державу. Такий лозунг у нас був. Все, хай їдять. Ну, а це ось трошечки пробили скважину ми восени. Тепер в майбутньому, на майбутнє це завести воду до хати, зробити, вирити, так би мовити, іншу яму під злив. Ну і щоб де було дітей купати, що в чому купати і все інше. Тобто це саме найголовніше. Тобі кролика ще показати? Давай. Все, ховайтесь бігом. Ну там, да, там без сліз не обійтися, я це чудово розумію. Що мене вразило в сюжеті, от коли оце хоум-відео знято на телефон, як діти йдуть під окупацією 1 вересня в школу, а їм кажуть мирного неба. Ух, як мене розвернуло. Так. Ну, є от такі люди, як батько 4 дітей, да, вибачте, ну але що? Так от ми всі... Ну, в нього є менші дітки, може в них буде таке 1 вересня, як він для дочки мріяв. Ну, нормально, так. Да. Є отакі люди, як пан Олег, який є вчителем, який виховує 4 дітей сам. Є
дивні особистості, ну як дивні, притрушені на всю голову. Правда, це повідомлення у мене викликає трошки змішані почуття, якщо чесно. Там можна показували ми вчора, позавчора, коли там сюжет про пологовий будинок в Дніпрі, який зазнав удару 29 грудня. Ну і ви ж пам'ятаєте, що 29 грудня пологовий будинок і торгівельно-розважальний центр Аполло, я думаю, що можна вже називати через місяць, були вражені росіянськими ракетами. І, значить, от нам повідомили, що затримали чувака, який наводив цей ворожий ракетний удар 29 грудня по Дніпру. Це колишній бойовик ЛНР, який своє відсидів, мешкав в Дніпрі, затримали його співробітники у власному помешканні. І Так, все таке. а на що він наводив? На торгівельний центр і пологовий будинок? А я тобі чому кажу, що у мене це повідомлення змішані відчуття викликає? Тому що я не розумію, ну, на що він наводив, ми з тобою знаємо. Наводив він, очевидно, не туди. Просто, ну, і давай так, тут ж це ж не секрет. Можна загуглити, де розташований торгівельний центр Аполло, і де цей пологовий будинок. Наводити? Якщо в Гуглі ти береш, тицяєш... Ну ні, воно так не працює. В Гуглі підміняні координати, це не точні координати, це для цивільного застосунку. Там насправді ті координати, які в Гуглі вставлені, вони не будуть коректними для таких речей, про які ми говоримо. Це так не працює. О, хорошо, але Україна, з якою ми воюємо, є супутники. Ну, давайте визнавати це, які можуть... Ні, ну понятно. Ну, коротше, це дуже дивно насправді, да. Але з іншого боку, це говорить про те, що точність їхнього озброєння нормальний такий. Ні, ну це ми про це багато говорили. Я просто не розумію, що він там наводив, бо якби, ну... Ні, те, що він міг вступати в контакти з ФСБшниками, це одна історія, але просто воно якось дивно виглядає. Так, значить, що у нас далі? По плану, фотографія, яка вчора облетіла всі там телеграм-канали. Вибач, я давай трошечки доповню ще до цієї історії. Вчора ще СБУ опублікувало новину одну про те, що ФСБшник намагався вступити до 3-ї штурмової бригади для того, щоб, ну, відповідно, проводити розвідку про діяльність самої бригади і про там їхні місця розташування і так далі. Значить, намагався виявити і передати агресору локації запасних командних пунктів, штабу сухопутних військ Збройних сил, зливав координати ключових енерго- та теплогенеруючих підприємств, які забезпечують світлом, опаленням більшу частину цивільної інфраструктури Києва. За даними кіберфахівців СБУ, в його звітах до ФСБ проходила інформація про електропідстанції та магістральні лінії електропередач, так і про котельні комунального підприємства «Київтеплоенерго». Значить, намагався влаштуватися до оборонного заводу в столичному регіоні. Підготував навіть резюме, направив до кадрового підрозділу стратегічного підприємства, планував збирати таємну інформацію про види та кількість озброєнь, які виробляють на потужностях оборонного об'єкту. Ну, однак його викрили. Це 52-річний мешканець столиці, якого восени 23-го року дистанційно завербував кадровий співробітник ФСБ
в Москві та Московській області. Спочатку комунікація киянина з посадовцем спецслужби відбулася через один з прокремлівських телеграм-каналів. В подальшому представник ФСБ спілкувався зі своїм агентом в анонімному чаті популярного месенджера. Щоб виявити локації потенційних цілей для ворога, зрадник обходив вулиці Києва та його околиці, приховано фотографував потрібні об'єкти. Частина 2, стаття 111 «Державна зрада». Довічне ув'язнення йому світить. Ну, в довічне не вірю, але 15 років можна видати. Друзі, дивіться ще яка річ. 1000 людей нас дивляться, а вподобайок набагато менше. Тому це найпростіше, що можна зробити. Але ще раз вам нагадаємо про збір, який на ЗСУ, в якому родзинкою виступає гільза, підписана Валерієм Залужним від арт-снаряду, тому долучайтеся, будь ласка. Якщо після цього у вас є можливість поповнити, так би мовити, зробити донейт на наш журналістський проєкт, який QR-код біля мене, ви можете також це зробити. Так, далі коротко. Рубрика «Новини Єбанаріума», значить, дитячий садок на Росії і штурмова група номер 10. Ні, знову таки, воно тебе крінжує, але про що ми говоримо, якщо в них на парадах дитячі візочки в формі танків? Якби все ясно, понятно. І діти ж такими і виростають, там нема чогось. Хоча, знову таки, я про це часто говорю, що, можливо, у мене інші обставини були, якось голова інакше влаштована. Я ж там, наприклад, в 11-12 років вважав, що Радянський Союз – це найкраща держава в світі. Потім якось ти підростаєш, починаєш читати книжки, отримуєш альтернативну інформацію, а зараз є можливість отримати альтернативну інформацію навіть у росіян, прости господі, в Челябинську чи в Новосибірську, але у них якось це не виходить. Тому їх виховують в такій атмосфері штурмової групи дитячого садочка номер 36 і візочки у формі танків і БТР. А далі виходить те, що виходить. А тепер про Ти знаєш, а може це якась штука, вибач, я тут трошки, в мене трохи ліричний якийсь настрій такий сьогодні. Я з цього почала, і знаєш, може це якась пам'ять землі така, тому що бойові дії основні під час Другої світової війни, вони відбувалися тут в основному на території України, і туди, і назад, двічі. Те саме було і під час там... В Харкові навіть тричі. Да, у Харкові навіть тричі, пожалуйста. І це якась така пам'ять, тобто воно, звісно, воювали і військові з Росії, мається на увазі під час Другої світової війни. Звісно, що це не значить, але, можливо, це реально якась така пам'ять землі, якщо так можна сказати, і всі ті тортури, голодомори і все інше, що тут відбувалося, воно просто якось, ти просто навіть від близьких дізнаєшся і про окупацію. Мені бабуся розповідала там про окупацію, наприклад, в селі, як вона її пам'ятає. І одна, і інша. У мене дід був не учасник бойових дій, а учасник війни. Тобто він підлітком був, коли війна була, і він був в полоні в німців, і там будували вони переправу через Дніпро. Тобто, і ти коли прям це все чуєш, як люди жили в окупації там і так далі, тобто ти інакше якось можеш я не знаю, і можливо, ймовірно, взагалі не точно. Так. Можливо, це того, що чіш – це чіш, а супрун – це супрун. Такий в нас мозок. Можливо. Тому що там розповіді тата, наприклад, який там був 5-річною дитиною під час німецької окупації, вони якось закладаються. У нас в хаті німці жили, в Анна-Зачатівці. Так.
Це получився, у нас є ліричний вступ, а це майже ліричне закінчення, але не Відступ. треба розходитися, треба ліричний відступ, да? Хороше. Підводка і відводка. Так. Тільки зараз всі подумали про водку, а ми просто Ну, де ж журналістськими навмисно термінами так і кажу, да, засиплемо. тому що це професійний сленг, да, такий. Підводка і відводка. Так, а тепер рубрика Animal. І Animal, і Вар одночасно харківські собачки, яких навчають робити корисні речі. Цією собакою я особисто займаюся, треную на пошук людей під завалами після прильотів ракет. І, до речі, в неї був день народження 20 грудня на День пам'яті ветеранів органів внутрішніх справ. Дуже слухняний, я скажу, ну буває і любить подуркувати. Це частина собак, яких нам передав благодійний фонд Говарда Баффета, і вони приїхали до нас з Нідерландів. Шейк, вперед, шукай. Шейк, вперед. Голосом, що він знайшов людину. Ай, добре. Шейк, шейк. Ай, молодець. Добре. Ну і за те, що він знайшов, він заохочується своєю улюбленою іграшкою. Ай, добре. Молодець. Добре. Для службової собаки перш за все необхідна це мотивація. Бажання шукати. Будь-яку собаку можна навчити команді сидіти, лежати. Це досить легко робити. Але якщо у собаки немає бажання шукати, ну її не можна нічого з нею зробити потім. У нього немає мети пошуку. Так, ці собаки вже приїхали з доброю, сильною мотивацією. Приносить задоволення з ними працювати. Їх не треба змушувати, вони самі бажають це робити. Йому просто не треба заважати. Він знає, що треба йому робити, просто йому даєш волю працювати і він працює. Якщо там є наркотичні засоби, він знайде. Близько 40 фактів були розкриті завдяки спільній роботі патрульної поліції СПД номер 1 спільно з кінологічним центром. Це набагато спрощує роботу в тому, що за великої кількості людей поліцейські саме виконують свої обов'язки у вигляді превентивної діяльності, тобто доглядають осіб саме тих, на яких вказує службова собака. Після початку війни ми помітили, що через вибухи собаки почали боятися гучних дій. Вони боялися виходити з вольєрів, бояться на вулицях людей. Безперечно, що це дуже поганий пошук, тому що кожен такий гучний звук відволікає собаку, вона хвилюється і вона вже не шукає. І собаки постійно потребують в оновленні, так сказати, треба проводити омолодження поголів'я собак. Тому що вони старіють, втрачають свої робочі якості і їм потрібно робити зміну.
Красунчики. Угу. А вони з Нідерландів, а вони українську розуміють, так? Так, що ти починаєш? Ну, мені цікаво. Ну, це ж собаки ж на голос реагують, ну, на звук. Ну, я думаю, вони більше на інтонації якісь реагують. Ну, Ну, так. Я більше по котах. Ну, я теж насправді не дуже добре знаю, бо я коли кричу «Кокос!», він іде. Ну, так, до речі, не всі коти роблять. Ну, я Так, сусідньої кімнати кричу «Кіт, кокос, прийди, ти де?» І він просто йде на звук. Думаю, боже, що там ця больна? Хоче, так. Що вона хоче? Що вона Так, кричить? користувачка Rebel Rouser пише, моїй бабусі було 14 під час Другої світової. Вона казала, що німецька окупація була не такою страшною, як комуняцька. Ну, по-різному було, давайте так, в залежності від того, хто заходив в село. Це був Вермахт чи частини СС, там всяке різне бувало, і німецька окупація це теж було, м'яко кажучи, не дуже весело. Будь-яка окупація це окупація. От давайте виходити з цього. Так. А що, ніхто не хоче закинути 300 гривень, щоб сума стала рівною і дорівнювала 200 тисячам гривень. Коротше, ви мене поняли. 258 тисяч має бути числівники, да, моя біль вічна. От. Якщо у вас після того, як ви задонейтили на Збройні Сили України, а цей QR-код, який біля Катерини, і номер карточки, вони працюють і поза етером, тобто, якщо ви нас дивитеся, сьогодні нас, слухай, там було, я забувся, я прочитав і забув сказати. Ну, по-перше, наш дивиться постійно наш глядач з Японії, але сьогодні хтось дивився взагалі отам от на захід дуже далеко. Так, ну я зараз не знайду, бо повідомлень в чаті багато, і це нормально. Це навіть вітається. Ну, на захід дуже далеко, це теж Японія може бути. Ні, ну, давай так. Там є уявна лінія, яка ділить захід і схід. Жарт був, жарт був. А я зрозумів, що жарт був. Неважливо, але ми вам також, наш глядачу... Шуня підказує, секундочку. Ірина Косова, наша постійна глядачка, каже, підрівняла, дякуємо. Але я думав, що ти мені закинув глядача, який нас найзахідніше сьогодні дивився. Менше з тим, хто б ви не були, ми вам вдячні. Я просто зараз не можу знайти ваш коментар. Дякуємо всім, доєднуйтесь до збору. І що, будьте чемними, бережіть себе, побачимося. І ставайте нашими патронами на Патреоні. Те саме можна зробити на платформі Buy Me a Coffee.